Ну давай. Так не видно було, що ти п'єш воду, ти в кадрі, ти там пива, тут не п'єш. Хлопці, друга година. Давай, я, давай. Дійсно, ми можемо ще обирати кращий резьбор. А де? 28 серпня – безпрецедентна подія в житті транскарпатського рейсу «Рахів Івано-Франківськ» – «Карпатський протяг». Екомистецька акція від гурту «Коралі» та громадської організації «Форумс» за участі «Рок-зірок». От він та «Пропала грамота», «Пан Пупець». Гуртом вирушаємо збирати пластик. Потрібна твоя допомога. Повідом про засмічені місця в регіоні за телефоном 0342 595 255 або ж 068 144 55 66. Деталі на сайті geschäft.org.ua. А де? Хтів грибів, а набрав повну торбу баклажа.